Сину, і Святому Духу, і нині, присно і віки віков. Амінь. Господи, помилуй. Сотні людей прийшли на кладовище, аби вшанувати померлих у цей день. 1 листопада у Закарпатті традиційно присвячене пам'яті тих, хто пішов за світи. На могилах майоріють квіти та виграють вогники лампадок. А ще незмінно звучить молитва. У Мукачеві представники духовенства разом з вірянами провели молебень на Алеї Слави за загиблими героями України. Всі ми знаємо, що є оця традиція поминання померлих на Закарпатті саме 1 листопада. І прекрасно ми знаємо, що вона пов'язана з традицією Римо-католицької церкви пам'яті всіх святих. І кожен раз, коли ми згадуємо святих, звичайно, ми розуміємо, що кожен воїн, який сьогодні віддав життя за волю України, за нашу незалежність, є отим святим воїном, який виконав найбільшу заповідь любові. І саме тому оцю молитву, присвячену всім святим, померлим нашим рідним, ми особливо згадуємо наших героїв-захисників в особливих молитвах, з особливою вдячністю. Традицію Дня пам'яті у перший день останнього місяця осені закарпатці продовжують зберігати ще з попередніх поколінь. Напередодні 1 листопада прибирають могили, готують живі квіти, свічки та замовляють церковні панахиди. А вже в сам день пам'яті йдуть провідати померлих близьких. На центральному кладовищі Мукачева сьогодні людно. Представники церкви разом з паствою моляться не тільки за почивших героїв, а й за всіх, хто похований тут. Всі святі праведні упочивають, самі душі рабом Твоїм спасе упокой. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. 1 листопада Свята Мати Церква вшановує пам'ять всіх від віку спочилих братів і сестер наших. І ми сьогодні, як церква, молимося у своїх храмах, молимося за всіх від віку спочилих. Саме момент того вселенського поминання, коли ми згадуємо в молитвах абсолютно всіх людей, які відійшли до вічності, навіть тих людей, про котрих нема кому молитися, ми сьогодні, як церква, молимося. І в особливий спосіб просимо те, що ви могли навіть чути сьогодні у молитвах, у наших храмах, ми не раз говоримо таку річ: «Зі святими, Господи, упокой». Тобто, Господи, упокой усіх тих померлих з усіма святими, котрі є в Небесному Царстві. Бо саме до цього ми крокуємо, до цього Небесного Єрусалиму. І саме про це сьогодні ми, як церква, молимося, збираючися на цвинтарі. День пам'яті на Закарпатті – наймасовіша подія. Адже кожен у цей день з особливим теплом згадує померлих близьких та родичів. Цей день дуже пам'ятний за те, що ми пам'ятаємо наших родичів, наших батьків, дідусів, брат, його жінка. І дуже ще важливий день тепер уже у війні, що ми пам'ятаємо наших воїнів, які захищають нас, нашу країну. Щоб ми тут на Закарпатті могли тихо, щасливо жити. Ми їм дуже дякуємо за їх боротьбу тут. Бо знаємо і вже знайомих, яких загибли на війні. І я вже старша, але я доки буду жити, буду пам'ятати про них. Кажуть, людина живе доти, поки живе пам'ять про неї. Тому сьогодні згадайте добрим словом та молитвою тих, хто оберігає нас із неба.